Вітаю школярів та їх учителів. Запрошую вас в систему знань по вибору майбутньої професії. В сьогоднішньому світі роботодавці найпершу вимогу до майбутніх працівників ставлять про їх знання сильних та слабких психологічних сторін, як їх, так і оточуючих. Успіх команди залежить від злагодженої роботи, де кожен робить те, що може робити найкраще за інших. Знайомимося з візуалістами, аудіолістами, кінестетиками. У кожного з нас домінує один з трьох каналів отримання інформації. Візуальний – отримання інформації через зір. Аудіальний – отримання інформації через слух. Кінестетичний – отримання інформації через почуття. Як визначити себе чи інших, хто є хто? Візуалісти частіше вживають слова «дивись», «ясний», «туманний», «чіткий». Адіолісти частіше вживають слова «чуєш», «дзвенить», «тихий», «скрипить». Кінестетики частіше вживають слова «відчуваєш», «теплий», «солоний», «важкий», «м'який». Вивчимо методику визначення через інтерв'ю. Якщо ви спитаєте у людини щось подібне, наприклад, який ти на сьогодні вивчив урок, і будете уважно дивитись в очі співбесіднику, то у візуаліста зірці очей поповзуть догори. У аудіоліста зірці очей будуть дивитися на вас. У кінестетика зірці очей попливуть вниз.